особлива, сумна або весела, мрійлива, але завжди рідна моя Україна. Саме про цю виставку будемо говорити з гостями, які прийшли до нашої студії. Олена Мількіна, піар-менеджерка школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура, і Яна Куницька, сьогодні в нашій студії, директорка школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура. Отож, справді про цю виставку і про школу загалом теж будемо говорити. Виставка, вона була зібрана з якихось робіт, так? Про це ви розкажете, як відбувався відбір, якою наповнення є цієї виставки. І ми розкажемо про неї більше, аби глядачі мали змогу вже з якимось наповненням прийти і подивитися, що ж там є, так? Щоб зібрати для себе усю потрібну інформацію. Тож, пані Яно, будь ласка, розкажіть про це трошки. Ну, дивіться. Справа в тому, що ми досить часто створюємо такі події, як виставки, які розраховані на те, щоб молоді дніпровські, у першу, звісно, чергу, але не тільки дніпровські художники, могли показати свої роботи місту. І, якщо чесно, в нас, як правило, немає такої вимоги. Ми працюємо не тільки з професійними митцями. Ми даємо змогу у нашому форматі, власне, показати місту свої роботи і художникам-аматорам. Це був такий конкурсний відбір. Він, звісно, присвячений до 30-річчя нашої рідної країни. І, власне, коли ми вирішили зробити таку виставку, був час, коли можна було подати роботи досить тривалий, але це літо, це складний час. Так, взагалі митці трошки люди такі, які організовуються. Не дуже організовані. Не дуже організовані, але тим не менш, до відбору надійшло біля 90 робіт від 20 учасників. Були ще міста інші, окрім Дніпра? Ну, у даному випадку це у нас цього разу, в основному Дніпро. От, хоча на попередніх виставках у нас була більш широка географія. От, у даному випадку було відібрано 50+, чому кажу плюс, тому що деякі митці принесли трішечки більше робіт. От, і це 14 авторів. От, з міста Дніпро, з деякими авторами ми вже давно співпрацюємо, ми так періодично викладаємо їх роботи, вивішуємо на виставках, але цього року і у цей раз у нас було таке прохання, щоб це були роботи, які ми ще не виставляли. Ну так, звичайно, так, хочеться побачити так, щось нове. Бо хотілося побачити, і, власне, сама тематика, ну, з одного боку, так, моя Україна, начебто назва виставки така, вона, ну, скажімо, досить звичайно, да? Але з іншого боку, нам просто дуже хотілося побачити, а що ж таке для молодих наших художників все ж таки Україна, от як вони її відчувають, і, власне, виставка про це свідчить. І хочу сказати, що так, більшість робіт – це наша українська природа, це квіти. От, є такі несподівані роботи, і місту присвячені, у тому числі графічні. Але от є таке відчуття, що роботи, які у нас виставлені цього разу, це все ж таки душа. А душа України, вона квітуча. Ну ось так, бачите, як добре. І що найбільше радує, це те, що є можливість, є якась платформа для молодих художників. Бо переважно, от, наприклад, спілка, коли виставляє, вони тільки беруть до уваги вже відомих митців, в яких є ім'я, вони відбирають роботи вже відомих авторів. Тобто тут є така градація, і градація досить таки серйозна. А молодим художникам ніде показати себе, і немає такої можливості стати відомим художником, так? Тобто ви даєте ось такий шанс, ну, для людей. Ну, ви даємо таку змогу, так. Змога, так. Спочатку це змога, а потім вже шанс показати себе краще, краще, можливо, ще взяти участь у якихось виставках. Тобто це отака платформа, з якої можна починати, так? Так. Пані Олено, от скажіть, от які
взагалі передумови виникнення школи, і як ви думаєте, чи ця школа відповідає сучасним вимогам, які зараз покладаються взагалі на мистецький простір в Дніпрі саме? Я гадаю, що власне сама школа вона відповідає вимогам сучасного культурного суспільства, перш за все дніпровського. Думаю, що в принципі не лише виставка «Моя Україна», а й в цілому діяльність школи Сідора, вона дуже допомагає сучасним молодим митцям розкрити себе і показати себе власне не тільки Дніпру, але й світу. Втім, маленькі перепони все ж таки виникають з боку самих митців, оскільки за час створення самої виставки були такі проблеми, коли люди боялись, коли люди... Виставляти роботи? Так, коли люди сумнівалися собі. Бачили, що там є, казали їм все добре, так? Так, так. Тобто молодим митцям потрібна така підтримка, знаєте, ще психологічна і просто людяна їх... Фактично, треба вмовляти, щоб вони виставлялися, і щоб вони не боялися власного ж, власної творчості просто. Ага. Ні, це... ну чесно, так буває, тому що коли людина надсилає свої роботи, це одне, так? А коли доходить вже до експонування... Відібрали, а вже вона не відібрали, очікувала. Вже відібрали. Ні, я думаю, очікувала і хотіла, але взагалі творчим людям їм притаманні сумніви. І з одного боку це добре. Чому? Тому що сумніви, вони спонукають рости, вони спонукають до росту, а погане у цьому те, що людина іноді, для неї, особливо для молодого митця, а ще й аматора, наприклад, так, для нього дуже буває складно переступити психологічний бар'єр і відчути себе, скажімо так, достойним того, щоб показати те, що ти робиш глядачу. Але я можу сказати, ну так от звернутися до молодих митців, взагалі до людей, які займаються мистецтвом художнім, скульптурним, можливо, там театральним, співочим, поетичним, якимось літературним. Те, що ви робите, завжди треба давати цьому життя і випускати це у світ. Тому що без діалогу з глядачем, ну, для кого ж, звичайно, для кого ж ви це робите? Так, не для того, щоб намалювати і покласти десь, щоб ніхто не бачив. Звичайно, потрібно виносити, набратися сміливості так. І показати. І дивитися потім в очі і не думати, що ай, а можливо щось не так. Так, звичайно, так, що це, ну, це важливо. Так, перший крок, який повинен пройти будь-який митець, який щось показує світові. Для того, щоб мати оцінку. Оцінка – це теж добре. Чи погано вона буде, чи ні. Але це діалог. Оцінка. Так? Це діалог з простором, це діалог з глядачем. Це те, що спонукає робити щось нове. Дніпро постійно з усіх боків показує культурний розвиток, так? Хоча ще досі ми не вийшли на той рівень, коли Дніпро таким признають врешті-решт культурним містом. І, от, це відносно, звичайно, так. Відносно, але в порівнянні, там, наприклад, в порівнюючи з іншими містами, там, Харків, Львів, ту ж Одесу навіть, чи Київ, то, звісно, що от якось так прийнято, не знаю, так склалося якось так, історично, можливо, що Дніпро трошки осторонь. Чому саме і чи, як ви думаєте, чи можна змінити у... у такому, взагалі, враженні цього? Чи можна переламати трошки стереотипи, от ті, які були колись? Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що насправді стереотипи на сьогоднішній день, вони вже майже зламані. Є така проблема, я б сказала, що у нас трошки, наші митці нічим не гірше від столичних так, або щось. Це, я вам це більше так скажу, в нас є дуже багато митців, які розвиваючись, досягаючи певних, там, певного росту професійного, вони переїжджають Україною, хтось їде до Києва, хтось їде до Львова, хтось їде до Харкова. Це пов'язано у більшості не тому, що люди їдуть з міста, а тому, що це просто їх професійне життя. І іноді ми пізнаємо своїх дітей творчих
тільки після того, коли вони поїхали. А чому? Це ж, бачите, було б краще, щоб тут був оцей розвиток, щоб давали шлях в Дніпрі, щоб не треба було кудись їхати. Ну, ви знаєте, останні, я так, ну, за моїми спогляданнями, так, останні от 5 років це дуже так змінилася ситуація, тому що місто бачить і намагається бачити своїх дітей. От. І справа в тому, що іноді просто молоді митці, вони не ризикують починати вдома. От це теж психологічна така штука, тому що у себе вдома це складно, іноді страшно, є такі страхи. А десь там це вони почувають себе більш вільними. Ага, тому що як осуд вдома, він, знаєте, от якщо він станеться, він, скажімо, більш болючий, але або більш страшний. А десь здається, що це не так страшно, бо не вдома. Так? Тут мене не дуже знають, я ж такий весь. Ну, це я жартую насправді. Ну, так, а можливо, щось в тому і є? Ні, так, у цьому є чисто така, чисто, скажімо, соціокультурна така трохи штука. От. А взагалі, місто дає багато шансів, тому що в місті з появою такої, скажімо, ініціативи, як культурна столиця, до якої якраз приходять молоді митці, і не дуже молоді митці, але люди, яким є чим поділитися з містом, і вони знаходять там підтримку, це дуже круто насправді. Пані Олено, що ви думаєте з цього приводу взагалі, коли люди починають від'їжджати? От пані Яна тільки що сказала, що справді вдома страшнувато, там якось трошки краще. Чи на вашому шляху були такі випадки, ви як піар-менеджерка, мабуть, знаєте, як повернути назад, і як зробити так, щоб все розвивалося тут, і з кращого боку це все показати? Ну, я думаю, що це перш за все ще задача для інформування, власне, для так, піар-менеджерів. Щоб знали люди своїх героїв тут на місці. Так. Так, тому що дуже часто зустрічаю, наприклад, навіть в повсякденному житті, думки про те, що в Дніпрі ніде піти, в Дніпрі нема що подивитись. Я щось написав, намалював, я не знаю, куди це відносити. Okay. І просто розумію, що людина сидить в такій певній своїй капсулці, і у цю капсулку якимось чином, якимось дивом в неї треба потрапити. Чи то через якісь особисті вмовляння, чи то, можливо, через інтернет. Але здебільшого люди, коли їдуть, або, наприклад, там просто планують щось там через 2-3 роки, я розпочну якусь свою нову професійну творчу діяльність в іншому місті, вони просто не знають, вони просто не стикалися з тими людьми і з тими організаціями, які вже зараз існують поруч, у Дніпрі, які в принципі тримають свої двері відкритими, вони думають, та, ну я там нічого не чув, нічого нового. А, власне, навіть вони ще не знайомі з тими, що вже зараз, на сьогоднішній день є. І це досить складна задача, я думаю, з нашими такими трошки закритими людьми у Дніпрі співпрацювати і розповідати їм про те, що не треба їхати кудись там за Богор, що, власне, все вже є у нашому місті. Для того, щоб побачити, де в нас тут що є, я думаю, якраз і сьогодні є такий привід розповісти про цю виставку, яка буде тривати, от з якого часу по який. І скажіть, будь ласка, години, коли можна відвідувати і де зараз це знаходиться? Зараз все розповімо, так? Так, дивіться. Ну, власне, школа імені Вадима Сідура – це більше не освітній заклад, а творча саме платформа. В нас є майстерні художні, яких можна отримати там досвід майстер-класу, ми займаємося дизайн-проектами, ми займаємося проведенням конкурсів, воркшопів для молоді, якраз для творчої. От. Ну і один з напрямків нашої діяльності – це, звісно, виставкова діяльність. От. І ми запрошуємо на нашу виставку «Моя Україна», яка відкрилася 9 вересня, триватиме вона рівно місяць до 9 жовтня. І можна до нас прийти кожного дня з 10 до 18 години. Вхід вільний. Вільний вхід, да, це вільний дуже вхід. Добре для усіх мешканців. Будь да. ласка, що ще треба? Да. Просто приходьте, дивіться. Да. За адресою площа Троїцька, 5А. Хто знає, де знаходиться музей українського живопису, це та сама будівля, але це 7-й поверх, 703-я зала.
От, і, власне, простір цього поверху. Зараз вони є простором виставки «Моя Будь Україна». Будь ласка, можна все це подивитися. Так, от, це для тих відповідей, для тих людей, які не знають, куди піти, не знають, що побачити. Окрім музею українського живопису, де теж постійно проводяться різні різноманітні виставки, де теж така платформа, і де сучасний живопис можна побачити, і взагалі митців українських, і не тільки українських. Ми знаємо, скільки різних заходів відбувається в нашому місті. Звичайно ж, зараз приєдналася виставка, і це дуже добре, тому що на виставці зараз показані роботи сучасних молодих художників. Це молоді дніпровські автори. Так, які показали і відбіркові роботи, не просто так, а це вже відібрані і кращі роботи, і є на що подивитися. Ну, це роботи, які були відібрані вже професійними художниками, фахівцями нашої школи, звісно. Робіт було надіслано трошки більше, але відбір, він триває все ж таки професійний. Плюс дуже важлива була сама тематика, тому декому з гарними роботами ми все ж були вимушені поки що відмовити, тому що воно у контекст виставки не попадало. Але ми завжди відкриті до співпраці. Власне, ми завжди спілкуємося з молодими митцями, як професійними, так і аматорами. І якщо у когось буде бажання, ну, по-перше, приходьте подивитися саму виставку. Ну, я маю на увазі, що можна потім зробити ще. Так, зробити ще можна виставку, чи, можливо, буде фестиваль якийсь творчих робіт, так? Звісно. Тобто це те, над чим ви працюєте, і ось той якраз шлях, яким ви вирішили йти для того, щоб розвивати мистецтво в нашому місті. Це теж такий великий щабель роботи ви взяли на себе. Справді, це треба... Ми просто вважаємо, що це дуже важливо. І це дуже важливо як для митців, так і для глядача. А глядачі, до речі, наскільки активно? Вже ж 9 вересня часу трошки пройшло. Відкриття було, так, багато бажаючих прийшли подивитися. А далі, знаєте, як переважно? На відкриття приходять і на закриття. А посерединці якось Ні, ну насправді, час пустує. Насправді люди ходять кожного дня. Я не буду казати, що вони ходять товпами, натовпу не ходять. Але люди, які протягом дня приходять подивитися, задають питання, це дуже приємно. Ну, просто у нас вже немає, ми якби працюємо у своєму форматі, у нас є от можливість виставляти. Так, такі, ну, звичайно. Робити такі події, тому немає у нас такого дуже якогось графіку, що можна прийти от тільки з цієї години по цію і більше. Немає, тому люди мають змогу приходити у той час, коли в них є така змога. Це прийти. Дуже добре, тому що у кожного свій графік робочий, там ще якісь так є вихідні дні, і люди собі планують. Так от, перш ніж планувати відпочинок, можна ще і зазирнути, подивитися на роботу. Бути нас, молодих так. художників. Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нашої студії, розповіли про виставку і про ваші наміри. Вони теж дуже благородні, тому що ви хочете поліпшувати взагалі такий мистецький простір, розширювати його, показувати більше молодих митців, а це говорить про те, що розвиток таки буде, розвиток мистецтва буде у нашому місті. Ми все розуміємо, так, незважаючи на те, що місто промислове, але ж культура повинна розвиватися, мабуть, так само, можливо, і більше трошки, ніж є на сьогодні. Точно. Наше місто іноді жорстким буває. Буває, тому що в нас такий бекграунд, дійсно, промисловий, він технічний, але от серед нашого бетону і металу проростають дуже такі класні паростки мистецтва. І ну, це так, на цьому класно, завершимо. Так. Пані Яно, сказали такі ви чудові слова. Я думаю, що треба про це всім нам пам'ятати. Ми завершимо на цьому нашу програму. Це була програма «Фреш». Ми зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. До побачення.